Беда с ним? Ага. Ой, кадорова. Я таке саме майже, ну, все зрубала. І в мене майже так дерево було. Ти в курсі, я можу тебе обігнати зараз? Не впевнено, як це ти можеш обігнати? Я ж біжу максимально швидко. А я стрибаю. І це швидше. Так? Можеш спробувати. Можеш спробувати перегнати. Треба розігнатися. Бачиш, ти мене перегнав, бо я перестала стрибати і не так швидко. Гаразд. Хто копає, хто заливає воду. Давай ти будеш заливати воду. Добре, дякую. Я люблю заливати воду. Гаразд. Тоді я копаю. Так, ти копай, бо в мене вже взагалі не вистачає місця в інвентарі. Мене весь інвентар забив. Я вже в каналі. Треба вниз. Все, я себе визволила з того каналу. Так, тут не дуже класно. Я думав, ти мені тут допоможеш. На вході в канал. А, що там треба долити? Угу. Тебе змило? Канал? Так? Так. Але ж тебе можна зробити. Ну, нічого, як живий. Це вона всіх тварин змиває. Вона не може вийти ніяк. Тато, стоп, вона казати, обережно! Обережно, тато! Канал шириною в 4 блоки, то він самостійно буде розширюватися, заливатися. Мабуть, не здається. Так, ми тут майже готові. Тепер на іншу сторону. Так, я тут подивлюсь, чи все правильно. Так. Я тут зробила канал. Два канали будуть в один блок, просто висотою вище буде. Ну, деякі будуть висотою. От і вже в 3 блоки. Думаю, в 3 блоки якраз. А він сам заповнюється. Ну, в 3 блоки так, а потім ось тут не буде. Угу. Значить, нам вийти на залити спочатку в один блок, потім в 2, а потім в 3 він сам заповнюється. Але якщо ти перший заливаєш, дивись, якщо ти перший заливаєш, то всі інші заливаються. Угу. Гаразд. Ось тут, мені здається, треба підняти вище. Рівень. Дивись, мене вода сама потяками зливає, і я все роблю, але не дуже встигаю. Все, тепер я встигаю.
вот уже підводний канал, ну, підземний канал робиш. Я сподіваюся, що він вийде на мене. Давай провіримо. Ти теж навіть не ходиш? Бо тебе водою змиває. Я теж, я просто отак от їду, їду, водою і змиваю. А мені тут приходиться трішки походити, тому що... Він вийшов до моря. Клас. Правда, це ж не море? Ти думаєш, це ще не море? Це море. А там є вихід море. Оп! Там що? То була камушля на отилі, що здається. Ага. Тат, допоможеш? От нам потрібна вона зараз. Ну, мені вона завжди потрібна. Ну, щоб ми... зараз допоможемо. Ну, давай. Я повертаюся. Ага. Це що, маленький чи ні? А ні, це дорослий. Ой-ой, ну надо цікаво. Ей. Ой, вже темніє. Може будемо повертатись? Давай. Тут йде ще вбивати? Я хотів тут докопати, але давай повернемось краще завтра. До речі, під водою може бути швидше. Я пропоную завтра вже повернутися на човнах. І заодно перевіримо наш канал, наскільки він так успішно збудований. Тато, нам треба поспішати. Ти думаєш? Так. Минулий раз я ледь втік від одного наручника. Цього разу я не буду так ризикувати. Справа трости назад. Ой, я вже бачу павука. І бачу нашу хату. І бачу кріпера. Відбережно. Зелений огірочок, тікай від мене. Тікай, я злий моб. Я зліший, ніж ти. Я тікаю просто, тому що вже нічка. Я скоро бігти не зможу. І це катастрофа. Я скоро бігати не зможу. У мене залишилось дуже. Фух, добре, що я не знаю, що ти лучник пішов, через двері стріляє там. Де? Бережно, бережно. А він, здається, може через ці щілини стріляти. І мені здається, ми теж будемо. Тоді потрібно буде переробити щось. Ага. Все, я чекаю на човен, щоб перевірити нарешті наш канал. Давай перевіримо канал. Добре. Тут щось велике плаває. Погоди. Павук. А з нього павутина випала? Так. Подаси, щоб його гуртку крафти. Вона десь плаває. О, ось. О, і павучинку. Третю павучинку. О, тут топленик. Я його просто дразню. Не забувай хвіртки закривати. Щоб потім... Ой, тут трішки буде легше потім назад його загружати, тому що там... Куди? Поплили. На чому не пересувати, знаєш, не хочеш? Так. Правда, з стрибками можливо і швидше.
ми поки пливемо, то я замітила в тебе тут ззаду на човні. В веслах чуть-чуть текстура змінилась, можливо, якась інакше. От тут така печерка. Я заберу щит. Він винта. Ой, а тут як? Ти не можеш потести, треба зробити ще вище. Я тобі допоможу. Цим камінням дуже страшно. Що з моїм чином? Ним якось стало важкіше, ніж на камінням. Тільки на цій камінні. Ну що? Пливемо? Так, але я тут не почистила трішки. Десь тут мав бути, до речі, втоплений, тому що він наводився. І ось нарешті ми виплили на безкрає море. На пошук нових пригод. Пошуку нових світів, скарбів, затонувших кораблів. Там, де багато втоплений. Мені здається, я бачу, або маленький стрілець, або затонувши кораблі. А я взагалі нічого не бачу. А ні, я щось знизу бачу. Мені здається, там затонувший корабель. Внизу. А ні. Дорогу. Прямо по курсу є щось схоже на корабель, але це може бути лише острів. І можливо, ми там знайдемо щось цікаве. Можливо, навіть скарби. На цьому, я думаю, все. В цьому підводному світі. Ти думаєш? Корабель потрібно буде дуже обережно обстежити. Так. В наступному відео це точно корабель, а там можуть бути пірати. Я тебе зачекаю, бо самому це дуже небезпечно. Я вже тут. Це точно корабель. Там можуть бути скарби. Давай його обрітаємо, а в наступному відео спробуємо знайти хід додому. Так. Тут має бути десь скринь схована. Ага, тут його, типу, башта. Вон, я бачу, там є двері. Так, там двері є. Завжди скрині знаходяться під домом. О, мапа! Мапа скарбів. Єс! А, в мене місця нема. Так, забери, будь ласка. Слідкуй за підводниками, щоб нікого не було. Добре. Бігом лутай, тому що... Все забрав. Там є втопленик. Там є декілька втопленників. Перевіримо мапу? Давай. Підходь до столу. Відкриємо і подивимось на нашу мапу. Це карта скарбів. І тут позначений скарб. Він недалеко. І ми знайдемо його в наступному відео. Добре. Тому підписуйтесь і перегляньте наступний відео.